Митрополит Запорізький і Мелітопольський Лука привітав пацієнтів Запорізького військового госпіталю зі святом Богоявлення. Владика привіз подарунки та укропив бійців святою водою. Духовну і матеріальну підтримку цій установі митрополит Лука разом із Запорізькою паствою надає вже більше 3 років з початку робіт по відновленню госпіталя. Ми знаходимося в фізіотерапевтичному кабінеті, з якого, в принципі, почалося відновлення Запорізького воєнного госпіталя в 2014 році. І практично чоловіком, який зайнявся ремонтом, допомагав госпіталю і допомагає госпіталю, це владика Лука. І кабінет був відновлений саме Запорізькою єпархією, освящений. У 2014 році блаженніший митрополит Онуфрій проголосив ремонт військового госпіталя в Запоріжжі загальноцерковним проєктом. Долучилися до нього не тільки Запорізька, а й Мукачевська, Волинська, Київська та інші єпархії. З моменту відновлення госпіталю в ньому пройшли лікування тисячі поранених українських солдатів.